І трохи приємних новин. Для запорізьких музичних шкіл за рахунок міського бюджету закупили інструменти. Про оновлення учбового приладдя для творчих школярів розповімо далі у сюжеті. Не кожна родина може дозволити собі придбати дитині власний музичний інструмент. Саме тому так важливо, щоб у музичних школах міста було гідне оснащення. Рішення про закупівлю музичних інструментів для шкіл ухвалили 5 років тому. І от нарешті все необхідне придбали. Всі інструменти нові та сучасні. Серед незвичайних придбань – цифровий рояль з сенсорними клавішами, що отримала музична школа номер 8. Він у Запоріжжі поки що у єдиному екземплярі. Близько на 900 тисяч гривень ще оновлена партія музичних інструментів йде до наших шкіл, музичних шкіл естетичного виховання. Дуже дороговартісне музичне обладнання, музичний інструмент, той, що наші директори, взагалі фахівці, просили, пропонували. Закупили акордеони, духові інструменти, електронні роялі та багато іншого. Протягом останніх 3 років для оснащення мистецьких шкіл придбали різноманітні музичні інструменти та інше обладнання на загальну суму близько 5 мільйонів гривень. Такий системний підхід дозволив оновити матеріально-технічну базу шкіл на 30%.